Четверта річниця анексії. Україна закликає світ посилити тиск на Росію. Паризький салон. Макрон отримав книжку Сенцова, а росіян проігнорував. За ґратами разом з мамою екскурсія до жіночої колонії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. І ще три нагороди здобули наші спортсмени у Пхьончхані. Українська збірна на Паралімпіаді виборола золото і два срібла. В біатлоні на дистанції 12,5 кілометрів Оксана Шишкова принесла срібло. Для дівчини це вже п'ята нагорода. В неї золото, три срібні і бронзова медалі. Друге золото на цій Паралімпіаді здобув біатлоніст Віталій Лук'яненко. І ще одну медаль срібну завоював Олександр Казік. Це також друга нагорода цього спортсмена на іграх. Тепер в активі української збірної аж 19 медалей. Вітаємо переможців. І до подій на Сході. Бойовики знову порушують режим тиші. За минулу добу наші військові зафіксували 4 ворожих обстріли. Неподалік Луганського противник бив по наших укріпленнях з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А поблизу Водяного російські найманці гатили по позиціях Селато з мінометів 82-го калібру. Поранених і загиблих серед українських військових немає. Україна закликає світ посилювати санкції щодо Росії до повної деокупації Криму. Про це у Твіттері написала речниця українського МЗС Мар'яна Беца. Саме цього дня, 4 роки тому, Росія вчинила злочин і організувала незаконний референдум на території українського Криму. Весь цивілізований світ засудив дії Кремля, заявивши, що ніколи не визнає Крим російським. Четвертій річниці загарбання Криму присвятили вечірнє засідання Радбезу ООН. Заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль заявила, що Кремль і далі перетворює анексований півострів на військову базу, порушує там права українців і кримських татар. Ну а щодо виборів, які Росія збирається провести цими вихідними в Криму, то представник ЄС при ООН заявив, що Європа їх ніколи не визнає. Росія проводила кібератаки проти стратегічних об'єктів США. Про це заявили в адміністрації президента Дональда Трампа за результатами доповіді Департаменту внутрішньої безпеки і ФБР, повідомляє Reuters. За даними американських спецслужб, Кремль організував, цитую, багаторівневу кампанію вторгнення хакерів. Кібератаки росіян тривали щонайменше 2 роки і намагалися зашкодити, зокрема, американським енергетичним і ядерним мережам. Що стало однією з причин посилення санкцій проти РФ. Сполучені Штати можуть запровадити нові санкції проти Росії через отруєння в Британії екс-шпигуна Сергія Скрипаля, заявила офіційний представник Держдепу Гізер Нойерт. Мовляв, йдеться про відверте порушення угоди щодо використання хімічної зброї проти мирного населення. У США певні, що за хіматакою стоїть Росія. Про це вже вголос заявив американський президент Дональд Трамп. Мовляв, він і раніше підозрював Москву у причетності до отруєння колишнього полковника ГРУ, але після розмови з британським прем'єром Терезою Мей іще більше в цьому впевнився, каже британська поліція, зібрала досить переконливі докази. Все скидається на те, що за цим стоїть Росія. Я вже говорив з прем'єром Терезою Мей, і ми домовилися постійно бути на зв'язку щодо цієї справи. Це дуже прикро. Це ніколи не мало трапитися. Ми вкрай серйозно ставимося до цього і пильно стежимо за перебігом розслідування. Речовина, якою отруїли Скрипаля, могла потрапити до Британії у валізі його дочки. Про це з посиланням на джерело британська спецслужба пише видання «Телеграф». Мовляв, перед отруєнням Юлія Скрипаль саме повернулася з Москви. Ймовірно, отрутою обробили подарунки чи косметику. Від 4 березня колишній російський розвідник Сергій Скрипаль і його донька перебувають в лікарні в критичному стані, після того, як їх знайшли непритомними в парку міста Солсбері. Також серйозно постраждав працівник поліції, який першим намагався надати їм допомогу. Петро Порошенко привітав рішення США запровадити нові санкції проти Росії. У Фейсбуці президент написав, втручання у внутрішні справи інших країн стало для Москви звичною справою, і Україна сповна відчула на собі цю російську манію. Однак кожен протиправний акт Кремля в Криму, на Донбасі чи в Солсбері отримуватиме рішучу і тверду відповідь по обидва боки Атлантики, наголосив Порошенко.
«Стоп, фальшивий волонтер». Акцію під такою назвою провели напередодні у місті Василівка Запорізької області. У райцентрі з'явилися шахраї, що наживаються на чужому горі. Тож люди вирішили з ними боротися. Як саме? Далі в сюжеті. Ви знаєте, куди ви кидаєте гроші зараз? Ви на допомогу? Вважаєте, кому? Цій дівчині чи їй на допомогу, на бутилку? Я думаю, цій дівчині. Ви зря так думаєте. Цей чоловік вже неодноразово привлекався в міліцію, саме з цієї фотографії. Цю молоду жінку справжні волонтери ловили за руку не раз. Кажуть, вона не причетна до жодного з благодійних фондів. Проте зі скринькою в руках подорожує чи не всією областю. Збирає кошти на нібито лікування хворої дитини. Та скарги в поліцію на шахрайку безрезультатні. Під час опитування псевдоволонтерки вона пояснила, що я ці кошти не вимагала, і тому це все добровільно, на добровільних засадах. І на цій підставі провадження навіть не відкривалися. Днями у Василівці з'явилися нові псевдоволонтери, кажуть місцеві активісти. На цьому відео видно, як двоє молодих людей приносять у магазин скрині і просять розмістити їх біля кас. Пластикові коробки з-під морозива відразу ж викликають підозру. Ну, воно видно, що воно, ну, як фальшиве, або так можна об'яснити. А як ви об'яснити? Ну, не знаю. Ну, воно ж видно, пломби повинні, замочок якийсь бути. А ще волонтери мали укласти офіційну угоду з магазином. Аби перевірити, чи насправді існує вказаний на етикетці благодійний фонд і кому збирають гроші, активісти телефонують за вказаним номером. Та розмова коротка. Там телефонувала жіночка. Вона повинна написати офіційний запрос на організацію. Все відповіді у письмовій формі. Це побачення. Фонди, які роками працюють і збирають кошти для хворих дітей, вже давно не практикують такі методи роботи, кажуть в одній із запорізьких благодійних організацій. Волонтери нормальних фондів, які стабільно працюють і відчитуються повністю, вони не збирають гроші в ящики на вулиці. Ми прийшли до такого соглашення, що це не цивілізовано і невозможно проконтролювати зібрані средства в ящики. Аби вивести шахраїв на чисту воду, місцеві активісти знову викликають поліцію. Тут незаконно збирають гроші з людей, поставили такі коробочки. Ті опитують свідків і вилучають саморобні скриньки. Чи знайдуть шахраїв і чи протягнуть їх до відповідальності – наразі питання відкрите. Єдине, в чому переконані активісти – такі псевдоволонтери підривають довіру до справжніх доброчинців. Ні, ну ви бачите, я вже тепер не соглашусь поставити, навіть, мабуть, якому дійсно потрібна допомога людину. Інна Томіна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. На Рівненщині на оборонках із державним майном погорів головний лікар Млинівської центральної лікарні. Медик за хабарі дозволяв приватникам орендувати в лікарні приміщення. Допомагав йому підлеглий юрисконсульт, повідомили в прокуратурі. Фігурантам справи прокуратура готується оголосити підозру. Обидва втратять свої посади. Під час отримання неправомірної вигоди було затримано керівника однієї з районних лікарень області, а також юрисконсульта цієї лікарні. В цілому розмір неправомірної вигоди становить $1000 США, зокрема, це в кожному випадку посадова особа отримала по $500 США за прийняття рішення, скажімо так, на користь приватного підприємця про виділення частини приміщення лікарні в оренду. У Рівному затримали крадіїв з набором відмичок. Патрульні зупинили автівку, в якій їхав житель сусідньої області і два іноземці. Виявилося, що всі троє були раніше засуджені за крадіжки. До того ж, один із іноземців перебував в Україні нелегально, а інший взагалі мав бути під домашнім арештом. Під час огляду автівки в особистих речах чоловіків виявили цікаві знахідки. Виявили майже півсотні відмичок, викруток і кілька мобільних телефонів. Під час перевірки оперативники встановили, що усі троє – 48-річний житель Хмельницької області, 44-річні та 43-річні іноземці – раніше судимі за вчинення крадіжок з проникненням. Наймолодших із них до того ж у 2002 році був видворений за територію України органами міграційної служби.
А на Одещині викрили підпільні цехи, в яких підробляли брендовий одяг. Речі шили 15 іноземців-нелегалів, які працювали і жили на території майстерні. Тепер поліція встановлює, як вони потрапили в Україну і кому збували одяг. Народжені в неволі. В Україні існує єдина жіноча колонія, де засуджені матері можуть жити разом зі своїми малими дітьми. Це Чернігівський виправний заклад. Там відбувають покарання жінки, більшість з яких вчинили тяжкі злочини. Напередодні в колонії побувала наша знімальна група. Яке воно? Виховання на зоні. Ольга Клюєва бачила. Музичні заняття, веселі малюнки на стінах і запах свіжого обіду по коридорах. Тут майже все, як у звичайному дитсадку. Тільки грати на вікнах і колючий дріт на паркані нагадують, що ми у в'язниці. Ой, у мене дівчинка, мама, не кнопочки. Кнопочка, мама. Олена разом із трирічною донькою Вікторією сподівається вийти на свободу вже в травні. Хоча вирок за скоєний нею злочин передбачає ще 4 роки за ґратування. Проте жінка сподівається, що за добру поведінку і ударну працю її випустять раніше. Хочеться, звісно, піти з дитиною так, щоб не травмувати її, тому що, ну, як би не було, ну, 3 роки з мамою, а потім з... Забрати від мами – це дуже важко, я думаю, для дитини буде. Для мене і для неї. У цьому дитячому садку мешкає ще 9 засуджених жінок, які народили у в'язниці. Діти можуть бути з ними лише до 3 років. Після цього малюка або забирають родичі, або віддають у дитбудинок. Я косьмі ляжу, але я його ніколи не віддам, розумієте? Нікуди не віддам. Я вплоть до президента дійду. Мені його залишать. Оксана намагається заслужити дострокове звільнення. Вона працює художником у колонії, але зізнається, що шанси вийти на свободу за рік разом з Назаром майже нульові. Я не вірю взагалі нашій адміністрації колонії, взагалі не вірю. Це або на чудо якесь треба сподіватися, тому що ніяких варіантів уйти відсюди більше немає. Вихователі кажуть, що діти, які народились за ґратами, мало чим відрізняються від звичайних дітлахів. Втім, деякі речі після виходу на свободу малюкам доведеться опановувати з нуля. Вопроси соціалізації, звісно, є з цим проблеми, тому що ребенок коровка, курочка, от, допустим, то же саме море, як діти їздять на море, ну, фактично на пальцях ми об'ясняємо. Хоча психологи впевнені, що відбування покарання разом з дитиною позитивно впливає на засуджених і дає їм шанс на нове життя, статистика невблаганна. В случаї, коли мама продовжує вести хороший образ життя і заботиться о своїх дітях, ну, лично на моєму опиті, це єдиничний случай. Попри чудові умови в дитячому будинку і повне забезпечення дітлахів, головна мрія цих жінок – якнайшвидше опинитися по той бік колючого дроту. Ольга Клюєва, Василь Миновщуков, новини, телеканал «Інтер». Дитячий протест. На Хмельниччині 10-річний школяр через цькування однокласників подався світ за очі. На трасі за 10 кілометрів від селища його зупинив незнайомий чоловік і передав поліції. Що насправді змусило дитину тікати і кого тепер за це покарають? Дізнаємось далі. До райцентру Теофіполь 10-річний Роман переїхав разом з сім'єю з сусіднього району. Навчатися пішов до тамтешньої гімназії, та за кілька місяців стосунки з однокласниками так і не склалися. Ну, мене там обіжали дуже. Хто? Хлопці, дівчата. Вважали себе крутими. Що ти тут не будеш вчитися? Обзивали багато. Самі ж діти, запевняють, Романа не ображали, просто не товаришували з ним. А справді глумилися з хлопця старшокласники. Його ображали, його заставляли багато присідати і його ще били, знущалися над ним. Одного ранку Роман не витримав, вийшов з дому до школи, але до класу так і не потрапив. Хлопчика зупинив на трасі один з водіїв за 10 кілометрів від Теофіполя. Я позвонив на 102. Наряд довго не виїжджав, і я відвіз відділ. У поліції відразу передали школяра службі у справах дітей. Зателефонували до школи і викликали маму дитини. Це могла б і статись надзвичайна подія. Та як мама виправдала дитину до школи, займалася своїми справами, вчителі не відреагували те, що дитини немає сьогодні в школі.
і не повідомили ні батьків, ні поліцію. Своєї провини в тому, що склалося, у гімназії не вбачають. Дитина пішла з дому, а не з школи. І чому він був на трасі? Ми не знаємо. Класна керівниця п'ятикласників визнає, про конфлікти в класі чула від мами Романи. Були від мами такі якби жалоби, що ображають в класі. Скажіть мені, хто конкретно? Мама мені не назвала. Мамі пояснюю, ні разу не чула, ні бійки не бачила, ні щоб прозивались. А ось у районному відділі освіти кажуть, якби вчителі відреагували на скарги матері та допомогли хлопчикові адаптуватися в новому колективі, до такого б не дійшло. Звісно, буде дисциплінарність, так, у цій школі по класному керівнику. Буде вказано, в чому було упущення, чому не було допрацьовано, чому не було вчасно проведена робота з батьками. Мама хлопчика одразу після інциденту перевела сина до іншої школи. Шкодує, що не зробила цього раніше. Адже в новому класі Романа зустріли привітно. Прийшов, каже, довольний, вроді би нормально, не знаю, як далі буде. У мене сьогодні оцінки з англійської 10, з математики 10, з малювання 11. У мене дуже багато з'явилось друзів. Усі деталі ситуації зараз вивчає ювенальна поліція. Після розслідування правоохоронці вирішуватимуть питання про притягнення до відповідальності всіх причетних до справи. Юлія Касян, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал Інтер. В американській Флориді завалився пішохідний міст. 4 людини загинули, з десяток отримали поранення. Гігантська споруда обвалилася на машини, які їхали внизу, а мостом рухалися пішоходи. Цей район в Майамі зазвичай дуже людний. Поблизу розташований міжнародний університет і студентське містечко. Причини трагедії ще з'ясовують. Відомо, що міст був на реконструкції і днями його відкрили. Понад 20 сирійських правозахисних організацій закликали бойкотувати чемпіонат світу з футболу, який цьогоріч проведуть в Росії. Звернення адресували Сполученим Штатам, Великій Британії, Німеччині і Франції. У такий спосіб сирійські правозахисники хочуть змусити Кремль вплинути на сирійського президента Башара Асада, аби він припинив бомбардування Східної Гути. За їхніми даними, протягом останніх 2 днів звідти втекли понад 13 тисяч мирних жителів. Раніше до бойкоту чемпіонату в Росії закликав голова української МЗС Павло Клімкін. Сотні м'яких ведмедиків принесли до Берлінського драматичного театру німецькі учні, щоб привернути увагу до наслідків збройного конфлікту в Сирії. Школярі залишили на сходах перед будівлею 740 іграшок. Саме стільки сирійських дітей були змушені виїхати з рідної країни через війну і шукати притулку в Німеччині. Учні назвали акцію «На межі виживання». Кажуть, ведмедики символізують їхніх однолітків, яких позбавили нормального дитинства. У США на тлі масових антизбройних протестів конгресмени проголосували закон, що має вберегти школи від насилля. Але на серйозні обмеження влада, як і раніше, не готова. То чого вимагають протестувальники? Матеріал Дмитра Онопченка. Біля стін Білого дому сотні людей, переважно школярі. Плакати саморобні. Серед популярних гасел «Am I next?» – «Може я наступна жертва?» На мітинг скликали через соцмережі, і прихильників зібралося неочікувано багато. Люди зазвичай відвертаються від таких новин уже за кілька днів після трагедії. Хочуть забути. Ось чому ми тут. Ми не хочемо, щоб так було. Потрібно, щоб це було востаннє, щоб таке більше не повторилося. Схожі протести напередодні прокотилися по всій Америці. Ось Нью-Йорк. We want change! We want change! Ось Лос-Анджелес. Тут протестувальники вздовж дорог вишукувались. І за сигналами машин було зрозуміло, як багато людей їх підтримують. У Конгресі, звісно, не могли не відреагувати. Палата представників ухвалила законопроект, який різко збільшує допомогу школам і місцевій поліції, щоб не допустити нових трагедій із застосуванням зброї. Документ зібрав величезну кількість голосів – 407. Втім, фінансової допомоги мало, вулиця вимагає зброєвих обмежень, а політики піти на це не готові. Адже вільна закупівля зброї – основа виборчої кампанії Дональда Трампа. Якщо він від неї відмовиться, вмить розгубить прихильників. У самому Паркленді, містечку, де відбувся кривавий інцидент, згадували загиблих, молилися, приносили квіти та іграшки. І основне, про що говорили школярі, яким вдалося вижити, що і досі почуваються незахищеними.
Ми повинні об'єднатися, тому що влада про нас не дбає, нас зрадили. Якщо дати всім ще більше зброї, то отримати стволи стане ще легше. Тоді дедалі частіше братимуть гвинтівки, ітимуть у школи і стрілятимуть тут усіх. Але саме цей спосіб розв'язання проблеми зараз вибрали. Губернатор Флоріди підписав закон, який по всьому штату дозволяє вчителям та іншим працівникам шкіл носити зброю на уроки. Водночас є й обмеження. Зброю тепер можна буде купити не з 18 років, а лише з 21-го, а між оплатою та отриманням товару в магазині повинно минути 3 дні. Щоб ті, хто кинувся купувати пістолет чи гвинтівку в пориві гніву, за цей час трохи заспокоїлися і, можливо, передумали. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Парижі стартував щорічний книжковий салон. Свої новинки представили сотні країн світу. Організатори очікують, що протягом 3 днів на ярмарок завітає понад 150 тисяч людей. Серед відвідувачів і президент Франції Еммануель Макрон, якого, до слова, росіяни марно чекали на відкритті свого стенду. Макрон відмовився до них підходити, написав у Твіттері глава МЗС України Павло Клімкін. Натомість охоче отримав книжку оповідань українця Олега Сінцова, який незаконно перебував в російській в'язниці. Клімкін певен, що невдовзі Олег зможе поставити автограф на подарунку французькому президентові. У Парижі відбувся забіг на Ейфелеву вежу. В змаганнях взяли участь 129 бігунів з 5 континентів, з них третина – професійні атлети. Учасники мали на швидкість подолати понад 1600 сходинок. Серед чоловіків уже 4-й рік поспіль найкращий результат демонструє спортсмен з Польщі Петр Лободзінський – 7 хвилин 56 секунд. Серед жінок також в 4-й свій титул захистила австралійка Сюзі Волшем. Подолала маршрут за 10 хвилин. І 2 секунди. Виставку картин Пабло Пікассо відкрили у Гонконгу. Роботи відомого іспанського митця представив аукціонний дім Сотбіс. Крім того, на виставці презентували кілька полотен сучасного американського художника Джорджа Кондо. Поринути у фантазії видатних митців можна до 31 березня. Після події всі 40 робіт художників пустять з молотка. Нині їхню загальну вартість оцінюють у $300 мільйонів. Весільну сукню для нареченої британського принца Гаррі пошиє Стелла Маккартні. Принаймні, вона одна з головних претендентів у списку дизайнерів. Це велика честь брати участь у підготовці такої важливої події в житті королівської родини, зазначила модельєр. Раніше ходило чимало чуток довкола весільного вбрання Меган Маркл. Весілля призначили на 19 травня. Мороз спорту не завада. У Норвегії любителів серфінгу не спинила навіть мінусова температура. Хоча вода біля узбережжя лише 4 градуси, відчайдухи з дошками поспішають до моря в зимових гідрокостюмах. Деякі спортсмени жартують, що хвилі тут підходять для серфінгу навіть більше, ніж у Південній Європі чи навіть на Балі. У Фінляндії можна було помилуватися рідкісним полярним сяйвом. Унікальний феномен у вигляді величезних кілець спостерігали жителі фінського міста Рованіємі. Яскраво білі, зелені і місцями рожеві потоки світла нікого не залишили байдужим. Місцеві фотографи запевняють, що це найкрасивіше північне сяйво за останні півроку. Ну, а я бажаю вам приємної і яскравої п'ятниці і прощаюся до 17:40. Доброго дня!